Ось в самому Центрі протидії корупції активістка Галина Чижик пише, що інших інструментів і способів боротьби, крім акцій і протестів, не лишилося, і тому в п'ятницю біля будівлі Конституційного суду України починається акція протесту о 9 годині ранку на Жилянській, 14. Ну і водночас ось цей от коментар Офісу президента, який ми цитували, теж заступник голови Офісу президента Михайло Подоляк говорив про те, що подібні рішення Конституційного суду, очевидно, будуть бити по основам державності і акції протесту провокувати. Олега Осуховського хочу запитати. Пане Олеже, ну от наскільки, на вашу думку, громадянське суспільство здатне зараз зупинити це суддівське свавілля і захистити європейський вектор розвитку України? Ваша думка, прошу. Очевидно, що ми маємо йти на мирні акції протесту, тим більше на Революції Гідності. Чіткі завдання в нас були саме змінити антикорупційне законодавство і викорінити корупцію в Україні. Але, на жаль, ви бачите, що ми повертаємося там мінімум 10 років назад до часів режиму Януковича. Я вже наголошував, навіть у нас на Рівненщину приїжджав президент Зеленський. Ми мали дуже багато запитань до нього, і рівняни, і свободівці. Але, на жаль, він не зустрівся з нами, не вислухав нас. І саме ми хотіли, зокрема, говорити про корупцію, зокрема, в Рівненській області. Але ви знаєте, тут є такі подвійні стандарти. І дуже прикро, що вони є, що Конституційний суд приймає саме з 2 дні після виборів таке рішення. Напевно, що їх попросили, не робіть це до виборів, до 25 жовтня, а вже після виборів вже робіть собі, що хочете. А тут президент 25 жовтня опитування проводить. І перше питання щодо корупціонерів садити на довічно в тюрму. Відповідно, оці подвійні стандарти зараз теперішньої влади, знову ж таки, оце шоу для українців, ну, очевидне. Я вважаю, що українці чітко мають розуміти, що, знову ж таки, влада якимось чином хоче нас черговий раз зробити, і ви зрозумієте, що їм не вдалося це на місцевих виборах, тому що дуже низькі показники. Ну, але, відповідно, коли не працює зараз надалі в українській державі ні правоохоронна система, ні судова, ні владна вертикаль, відповідно, ми не можемо нічого очікувати, чим такі рішення Конституційний суд приймає, чи інші суди приймають, зокрема, щодо Стуса, щодо інших наших патріотів, які зараз незаконно утримуються в українських СІЗО і тюрмах. Відповідно, така влада, якщо вона не знає, не вміє, не хоче змінити ситуацію, ну, значить, треба міняти таку владу, і вони повинні піти, і треба робити українському суспільству, зокрема, мирними акціями, можливо, і перезавантаження такої влади, яка зараз, на жаль, є, яка, по суті, не контролює, а потурає ці корупції, яка є зараз в Україні, і олігархату, перш за все. Тому що, ну, коли є меседжі, коли там валізами возять долари в український парламент і потім в конвертах, де народні депутати получають якісь хабарі, ну це, звичайно, жахливо. Такий парламент потрібно розпускати, і така влада не може далі будувати українську державу в той час, коли зараз величезна криза, ви знаєте, що мінімум 300 мільярдів діра в українському бюджеті, а тут ще Конституційний суд приймає таке рішення. Поки, як сказала, ви знаєте, у свій час Голда Меєр, поки корупціонер не буде прирівняний до державного злочинця, нічого не буде, і, ну, напевно, треба корупціонерів не тільки довічно садити і, ну, більші сроки давати, так легко сказати, і, відповідно, поки не буде викорінена корупція, поки не буде викорінена олігархія, поки не будуть в українському парламенті прийняті закони про ліквідацію приватних олігархічних монополій, повернення тих вкрадених грошей з офшорів, доти нічого не буде. А то, що вони зараз розказують, далі українці будуть бачити електронне декларування
на своїх там сторінках чи комп'ютера. Ну, можливо, можливо, будуть бачити. Але що з того, якщо Конституційний суд прийняв вже рішення, що вони не будуть відповідати за кримінальну відповідальність за ці корупційні злочини? На жаль.